Обшарпані, подекуди обсипані стіни муру та зарослі диких кущів, нині такий вигляд має фортифікаційна споруда. 130 років тому її звели у селі Тараканів. Оборонний комплекс мав оберігати західні кордони Російської імперії. Це була близька ділянка до кордону тогочасної Австро-Угорської імперії. Це була ділянка важлива, бо поруч проходила залізниця. Було на форті вперше використано такий модерний підхід, як будівництво бетону з додаванням кременю, які робили його споруди набагато міцнішими. На території форту чимало підземних ходів, казарма, арсенал та господарські приміщення. Ландшафт і краєвиди комплексу нині облюбували кінематографісти. Тут знімали й українську лицарську казку фентезі Джура Королевич. 14А16-1-2. Не бракувало у форті численних туристів навіть під час карантину. Ми буквально машина за машиною йшли. Я думала, там якесь телебачення знімається, якесь щось таке. Велика кількість. Я думаю, що якби на вихідні приїхали і побачили, то б сказали, що тут у нас ніякого карантину немає. Прогулятися Тараканівським фортом, його ще називають Дубненська фортеця, вирішила і родина з Київщини. Ми самі біля Києва, міста Васильків. Це навмисно сюди приїхали? Ні, ми були на Закарпатті, потім Львові, їдемо додому і заїхали. Порекомендували заїхати, розказували, що дуже-дуже гарне місце. Не оминули архітектурну споруду і двоє харків'ян. Просто мимо проїжджали. А звідки дізналися про місце? Я заїжджав сюди коли-то. Попри чималу кількість туристів, Тараканівський форт аварійний та небезпечний. Про це свідчать попереджувальні таблички. Представники місцевої влади кажуть, оборонна споруда перебуває на балансі Міністерства оборони. Питання по тому форту на сьогоднішній день до сих пір ніхто так і не вирішив, як з туристичним об'єктом, хоча це дійсно унікальна споруда. Для туристів він насправді дійсно зараз вже дуже навіть рушиться. І він перебуває на балансі Міністерства оборони України як військове містечко номер 13. Обласні чиновники вже не перший рік звертаються до Міноборони з проханням передати їм фортифікаційну споруду. І ось нарешті дійшли згоди. Натомість військовому відомству пообіцяли 5 гектарів земель в іншому місці. То ми знаходимося на тій стадії, коли Міністерство оборони повинно звернутися до обласної державної адміністрації по поділу земельної ділянки і виділення її в обласну комунальну власність. Ми очікуємо найближчим часом на таке подання. Але регіональна влада визнає, власними фінансами форт утримувати не зможуть. Для цього шукатимуть інвестора. Припускають, цей архітектурний об'єкт для власника може бути привабливим. Адже щороку форт відвідують близько 200 тисяч туристів. Ярослава Мовчан, Рівненська область, 5 канал.